що в нас буде сьогодні? Це окрема тема. Розглядаємо одну з трьох операцій, які використовуються в RS-криптосистемах. Ми насправді будемо розглядати дві. Будемо розглядати циклічні суви і нециклічні суви. І подивимося, як до них ставиться диференціальний криптоаналіз. Що ми маємо? Насправді половина цієї теми зараз укладеться в один рядок. Так. Якщо в нас відображення F – це якийсь циклічний або якийсь нециклічний сув, то ймовірності диференціалів відносно XOR які визначаються, ну, в даному випадку це функція одного аргументу, тому вони визначаються звичайно звичним нам чином, це просто ймовірність. Вона обчислюється миттєво, тому що f, будь-яка з цих чотирьох функцій, є лінійною відносно XOR. Ось, відповідно, якщо вектор b, це просто буде b. Так, ми десь на альфа перетворились на a. Це не дуже добре. Якщо в нас b це f від альфа, то тоді маємо ймовірність 1, а якщо ні, то ні. Ось. І тому, коли ми розглядаємо різниці відносно операції XOR, що циклічні, що не циклічні суви, жодної проблеми для нас не становить. Це просто лінійні перетворення, через які різниця протягується однозначно. Ня. Трошки інакша ситуація з ймовірностями відносно додавання. Ну, я наразі повторю просто визначення. І зараз ми просто виведемо аналітично, що тут відбувається для кожної з цих чотирьох операцій. Насправді для трьох. Тому що циклічні суви в один та в інший бік – це еквівалентні операції. А от з нециклічними там, звісно, є певна застрога. Так, записали? Тоді я це приберу, бо мені буде потрібно всяти. Розпочнемо з циклічних сувів. І для них значення ймовірності ADP були одержані ще в 96-му році, вичерпно аналітично. У роботі Берсона, ну, я наразі буду виписувати. Отже, що нам каже теорема Берсона? Якщо в нас альфа – це фіксований вектор, і ми його розбиваємо на дві частини, що складається з r-бітів та n-r-бітів. Ну, або що те саме, якщо ми розглядаємо це як число, це буде альфа n-r помножити на два всередині r плюс альфа r. Ну, такі перетворення повинні бути зрозумілими, але я перепитаю. Тут
Тобто це молодші R-бітів, це старші N-R-бітів, коли ви представляєте бітовий вектор як двійковий запис числа, ну оця частина множиться на довступені R. Так? Ну, давайте уточнимо, про всякий випадок. Тобто індекси я підгадняю так, щоб вони дорівнювали довжині цього вектора. Чому? Тому що потім операції будуть за модулом 2 в степені довжина вектора. Ось, то маємо, що нас ATP циклічних сурів. Це буде два в степені n, два в степені r мінус альфа r, два в степені n мінус r мінус альфа n мінус r. Якщо бета дорівнює альфа r, альфа n мінус r. Тут 5 рядків буде, якщо що. Це буде одна друга. Ну, це все, одна, один на 2 в степені r, 2 в степені r мінус альфа r, тут просто альфа n мінус r, якщо бета дорівнює альфа r мінус 1, альфа n мінус r. І тут мінус 1 це за модулом 2 в степені r. Тобто ця частина окремо арифметично оброблюється. Це буде 1 на 2 в степені m альфа r 2 в степені m мінус r мінус альфа мінус r мінус 1. Якщо бета це альфа r, то альфа m мінус r мінус 1, і знов таки тут плюс 1 за модулом 2 в степені m мінус r. Така ймовірність, якщо бета це буде комбінація альфа r мінус 1, а тут відповідно альфа n мінус r плюс 1. Знов таки, тут за модулом 2 в степені r, тут за модулом 2 в степені n мінус r. І я одразу виписав усю мову теорему. З педагогічної точки зору потрібно було б, мабуть, вивести власне ці формули. Зараз вивити. Вона дуже страшно виглядає, насправді це все дуже просто. І головний висновок, який ми одразу можемо зробити за ці умови, для кожної альфи існує не більше 4 можливих бета, для яких ця імовірність не нульова. Тобто, різниця за модульним додаванням, ну, після циклічного суму, буде мати не більше 4 можливих образів. А за деяких умов їх буде ще менше, насправді. Ось. Ну, і аналогічно можна показати, що для кожного бета існує не більше 4 можливих альфа, які можуть в нього потрапити. Тобто воно не лінійне, воно протягується неоднозначно, але кількість варіантів, які виникають, вона залишається невеликою. Це можна враховувати в певних аналітичних результатах. Записав? Бо, мабуть, я щось наразі буду витирати. Так. Кулєру перепишеш, добре, ми тут. Так, давай. Все. Тобто, оці всі вирази зараз ми просто одержимо. Ну, вони будуть природним чином випливати з того, що ми будемо робити. Так, я приберу. Ще дивіться.
себе. Так? Нас потрібно дослідити рівняння. Ось такого. Так? Значить, бачимо, що тут є одне додавання, тут є інше додавання. Відповідно, у вас буде два масиви бітів переносу. Якщо ми тут будемо записувати його в модульному вигляді, тут в конспекті я це розписував, знаючи, що і як. Так, значить, дивіться. Найбільш також представлено у вигляді двох частин R-бітів та N-R-бітів. Так? Відповідно, X циклічно зсунуто на R-бітів призводить до того, що частини просто міняються місцями. Ну, ці R-бітів, вони йдуть сюди і повертаються з цього боку. Згодні? Ось. Відповідно, X плюс альфа, якщо чесно порахувати те, що тут відбувається, це буде перша частина X n мінус r плюс альфа n мінус r плюс біт переносу з молодшої частини, який там виник. Буде просто xr плюс альфа r. Ще раз, тут ми цю операцію робимо за модулем 2 в степені r, так, щоб не виходити за межі r-бітового вектора. Але ж додаємо ми n-бітові вектори. І тому тут буде біт переносу, який переноситься у старшу частину. Тому у старшій частині, окрім додавання самих частин векторів, у нас ще буде окремий біт переносу. Ось. Ну і так само, зараз зробимо з бетою, але з бетою ще треба робити. Тут частини інакше виглядають. То в нас... так, ні. Зараз заплутаюсь. Це точно. Значить, бету ми розглядаємо як бету M, бету R. Тут n мінус r, то бета розбиваємо інакше. Щоб узгодити ці частини з цими частинами. Ось, відповідно, x посунуто на r плюс бета також буде складати з двох частин. Перша частина це буде xr плюс бета r плюс c1. А тут буде c2, вибачте, так це інше. І ось тут маємо ось таке. Ось. І тепер ці два вирази нам потрібно прирівняти. А, не ці два вирази. Ну, ось це сума, нам її ще потрібно циклічно зсунути. Так? Якщо ви її циклічно зсунете, частини поміняються місцями. Відповідно, коли ви прирівнюєте x плюс альфа зсунуте на r до x зсунуте на r плюс бета, то вам потрібно оцю частину прирівняти до цієї частини, а оцю частину прирівняти до цієї частини. Тобто це буде еквівалентно, тому що в нас xr плюс альфа r дорівнює xr плюс бета r плюс c2 за модулем 2 в степені r. А ось ця частина xn мінус r плюс альфа n мінус r плюс c1 дорівнює ось цій частині за модулом 2 в степені n мінус r. І бачимо, що в цій системі
ікси як зміння скорочуються. Але вони залишаються ось тут, у бітах переносу. Тут це один, це біт переносу. О. З X А R плюс альфа R. А це 2 з X N мінус R плюс бета N мінус R. Ось. Ось це нам трохи заважає, тому що ми намагаємося зараз обчислити бети, які відносяться до нашої фіксованої альфа. Ось. Але виявляється, що можна цього уникнути. Ну, зараз будемо показувати, як саме. Так. Тобто ще раз. Дослідження цього рівняння, дослідження імовірності, що воно розв'язується, зводиться до дослідження такого системи рівнянь. І бачимо, що кожне рівняння залежить від свого біту переносу. А бітів переносу 2, і кожне приймає лише два значення. Тобто у нас буде всього 4 можливих випадки. І розв'язків буде не більше 4. Ну, розв'язків у плані, щоб бета треба знайти. Ну, давайте послідовно розглядати. Знов таки, я там щось красиво писав. А тут в мене введені імовірності. Ну, давайте для спрощення. У конспекті воно детально розписано. Я тут буду трошки більш на ідейному рівні. Тобто нам потрібно перебрати усі значення цих бітів. І кожна пара значень дасть нам певну бету для заданої альфи. А імовірності, що ця пара бітів прийме саме таке значення, вони будуть імовірністю появи саме такої бети. Ням? Ось, отам, власне, те, що я розписував в умові теореми, там 4 великі імовірності, це будуть імовірності, що ось ці біти приймуть якесь значення. Причому значення С2 в нас безпосередньо залежить від значення бета, яке ми шукаємо. Тому починати потрібно з біту С1. Розглянемо перший випадок, коли С1 дорівнює 0. Це буде із імовірністю. Так що у нас xr плюс альфа r буде строго менше за 2 в степені r. Альфа фіксований вектор, це значення ми знаємо. Якщо ця сума менша, ніж 2 в степені r, у нас не буде переповнення, у нас від переносу не вийде за r-бітовий вектор в результаті. Так? Ну, відповідно, це імовірність. Що xr строго менше за 2 в степені r мінус альфа r. Ну, якщо x менше строго 3, то він приймає 3 можливих значення – 0, 1 і 2. Ну, відповідно, якщо x менше, ніж 2r, то в степені r мінус альфа r, то він буде приймати всі можливі значення від 0 до цього числа мінус 1. Це буде 2 в степені r мінус альфа r поділити на 2 в степені r. Нам важлива ця молодша r-бітова частина. Старші біти не впливають взагалі на цю ймовірність. Да? Ну, знову таки, це прості дискретні судження, міркування. Так. Ось. Але дивіться. Якщо ми точно знаємо, що біт С1 дорівнює 0, то ми точно знаємо, чому дорівнює бета n-r з цього рівняння. Знаємо, що бета n-r дорівнює альфа n-r. Згодні? Просто сюди підставляємо С1. Відповідно, ми вже можемо обчислити імовірності певних значень бітів С2, тому що ми знаємо, чому дорівнює бета n-r. Маємо випадок 1-1.
коли ми ситуатори, як я кажу. І тут в нас буде імовірність такої події, але за умови, що це один до рівня. І ось таку імовірність ми можемо обчислити, тому що в цьому випадку ми будемо точно знати, чому дорівнює бета-мінус-р. В нашому випадку це буде просто імовірність, що xn-r плюс бета-n-r, яке дорівнює альфа-n-r, менше, ніж 2 в степені n-r. Звони. От. Ну і відповідно, міркування аналогічне тим, що були, це буде 2 в степені n-r мінус альфа n-r поділити на 2 в степені n-r. От. І відповідно звідси маємо, що бета r буде дорівнювати альфа r в цьому випадку. Ну, знов таки, це ми просто у це рівняння підставляємо значення c. Звідси випливає, що ймовірність одержати на виході вектор різниці, який дорівнює бета, яке складається з двох частин альфа r, альфа n мінус r. Це перший випадок у теоремі, так? Ймовірність — це буде ймовірність того, що c1 дорівнює 0, на імовірність те, що c2 дорівнює 0, за умови, що c1 дорівнює. Ну, це насправді сукупна імовірність, так? Розписана через умови. Ну і просто треба підставити і перемножити. І тут буде 2 в степені r мінус альфа r та 2 в степені r n мінус r мінус альфа n мінус r. А тут буде 2 в степені n мінус r помножити на 2r. Це буде просто 2 в степені r. Давайте, мабуть, ще випадок 1-2 розпишу. А інші два випадки, вони повністю аналогічні. Просто. Ну, всі ті самі міркування будуть, але що це 1 дорівнює 1-1, так, і все. Все інше буде так само. Так, я ще зараз витру. Так, ну давайте я ось це, мабуть, приберу. Розглядаємо випадок, коли це 2 дорівнює 1. Значить, імовірність цього випадку, знов таки, за умови, коли це 1 дорівнює 0. Просто ми її обрахувати не можемо наразі. Ну, це буде імовірність того, що xn мінус r плюс бета n мінус r, яке дорівнює альфа n мінус r, буде перевищувати 2 в степені n мінус r. Це буде просто одиниця мінус оця імовірність. Так. Відповідно, це буде просто альфа n мінус r поділити на 2 в степені n мінус r. І в цьому випадку маємо, що у нас бета r це буде альфа r плюс 1 у модулі 2 в степені r. Власне, це плюс 1, це є ось це значення. Ось. І, ну, це мабуть вже. Відповідно, для вектору бета, який має вигляд
альфа r плюс 1 альфа n мінус r. Імовірність буде, знов таки, це буде імовірність того, що c1 буде 0, на імовірність того, що c2 буде 1 за умови, що c2 буде 0. І буде 2 в степені r мінус альфа r на альфа n мінус r. На 2 в степені. Ось. Ну і так само розписуються інші два випадки, коли c1 дорівнює одиниці. Просто тут у вас буде бета n-r не альфа n-r, а альфа n-r плюс 1 чи мінус 1. Мінус 1, здається. Ось. Ну і там воно якось обчислює. Так, я щось не те написав, вибачте. Тепер коректно. Ну там рівняння альфа r дорівнює бета r плюс c. Так, відповідно, ми шукаємо бету, то буде альфа мінус c. Ось. Я його перебрав. Це було помилка. Треба було передачувати. Ням. Ось. Ну і відповідно. Що маємо? Ну, знову повторюсь. Теорема Берсона каже, що для кожного фіксованого альфа буде не більше чотирьох можливих бета, які мають ненульову ймовірність ADP. Ну, так само, перекручуючи умову, для кожного бета можна знайти не більше чотирьох альфа. Бо система рівнянь, вона залишиться такою самою, яку ми звели з двох рівнянь. Ось. І, ну, можна і знов таки, і всі альфа знайти, і всі ймовірності знайти. І це ми розглядали циклічне СУ вліво, ліворуч, так? Ні, праворуч, так. В інший бік буде так само, тому що СУ в цей бік – це насправді СУ в інший бік, але на інший бік. Тому можна одразу обидві випадки цих операцій охопити однією теоремою. Це дуже добре. Ня. Так. Тепер нециклічне суви. Нециклічне суви розглядали через алгоритм шифрування TE. Та його дві чи три модифікації XT, XXT і там ще щось. До трьох X-ів не добрали, здається. Ось. Це AMX Design, але він використовував не тільки циклічні, але й нециклічні суви, тому те питання виникло. Берсон цю теорему вивів взагалі не для шифрів. Ну ще раз, 96 рік ще абревіатура RX не існувала. У нас 2011. Тобто Берсон ламав MD5 і ШАУДи. Там у цих дешфункціях структура використовувала ну, під час обробки даних і модульне додавання, і циклічні суви, і XORи, і там ще якісь більш складні перетворення. І всі намагались будувати колізії шляхом ну, XORення вхідних даних, так? Тобто брали різницю з XORом. Берсон побудував якусь там, на якусь кількість раундів ША1 колізію за модульним додаванням. Ось. І ну, це виявилось тоді більш ефективним, хоча знов-таки всю функцію не поламали. Ну, але це була додаткова техніка для цього зламу. Ось. Так, з нециклічними сумами. Там результати діляться. Насправді від того, в який саме бік ми зсуваємо наші вектори. Так, це у нас буде перше. Чому твердження було? Для теореми воно замале. Так, якщо ми розглядаємо
не циклічно сув у бік старших розрядів, ліворуч, так. Та виявляється, тут все однозначно. Кожній альфі відповідає рівно на бета, в яку вона може перейти, і це бета — це просто альфа сунути ліворуч у плеєр. Ням. Доведення. Ну, знову, у нас є рівняння. Ми х плюс альфа нециклічно зсуваємо ліворуч. І це повинно бути те саме, що х нециклічно зсунути ліворуч та додати до нього бета. Ось. Неприємність в тому, що... Чи ми можемо оминути цю неприємність? Зараз подивимось. В конспекті я чомусь переходив до різниці. Ну, розписуємо так само, як розписували в теоремі Персона. У нас є сума r бітів, тому ми x повинні представити... Ага, навпаки. І тоді x зсунути на r. Це буде xn мінус r. А тут буде нульовий вектор. Ням. Далі. Альфа ми також представляємо як альфа r, альфа n мінус r. Ось. З бетою зараз подивимось, як її краще представити. Ось так, мабуть. А бета навпаки, бо там вже сум відбувся. Ось. І бачимо, що в нас x плюс альфа не циклічно зсунуто на r. Це буде вектор. Давайте я його спочатку повністю випишу. В старших розрядах буде xr плюс альфа r плюс якийсь біт переносу з молодшої частини. Так. Тут буде xn мінус r плюс альфа n мінус r. Але коли ми це зсуваємо, ця частина просто зникає. І залишається просто xn мінус r плюс альфа n мінус r. А буде нульовий вектор. Так. Ось. З цього боку маємо x сунуто на r плюс бета. Ну, це буде вектор. Я пишу ось так, чому? Ну, тому що тут нульовий вектор молодший, так? Якщо ви 0 додасте до довільного числа, у вас не виникне жодного бітопереносу. Тому тут в старшій частині нічого не буде. Тобто тут xn плюс b, але бітів переносу з молодшого не буде, бо він тут не виникає. Ось. І відповідно, коли ми ось ці два вирази прирівнюємо один до одного, побачимо, що у нас x n мінус r плюс альфа n мінус r дорівнює x n мінус r плюс бета n мінус r замовлено 2 в степені n мінус r. А в молодшій частині бачимо, що 0 – це бета r. Ось. Ну, власне, звідси випливає, що у нас єдине бета, яке задовольняє цим рівнянням, це вектор виду альфа n мінус r та нульовий вектор наприкінці. Оце, власне, є вектор альфа сунути на r бітів нециклічно.
знов таки, ці викладки, вони здаються громістикими, вони здаються незрозумілими, особливо, якщо жодного слова тут не написано, так? Іде якийсь потік якихось символів, ось, клінгонська грамота. Але насправді це все на рівні самоочевидності. Його просто треба ретельно записати. От той випадок, коли воно не розв'язується в умі. Бо дуже багато випадків треба одночасно контролювати. А на домашці пишеш, оп, і відповідь. Причому, ну, жодної якоїсь магічної техніки ми не використовуємо. Ми просто чесно розписуємо за визначенням те, що в нас є. І одержуємо певні результати. Ня? Ось. Значить, нециклічні суви в бік старших розрядів для нас не становлять жодної складності для диференціального криптоаналізу. Сунули в один бік, ну, тобто взяли якусь певну альфа на вході, сунули, ну, на виході повинна бути така сама альфа сунута. Ось. Якось різниця. А ось з нециклічним сувом в інший бік, там ситуація інакша. Ну, знову так. Я це все прибираю. Так. Тут же тягне на теорію. Так, знов таки, ми фіксуємо вектор альфа, він буде мати вигляд n-r на альфа r. Так, ну, це знов таки. Тут так само, як в теореми Берсона було, так? І тоді ймовірність проходження модульних диференціалів через циклічний сув у бік молодших. Нециклічний сув у бік молодших розрядів оцінюється такою величиною, мабуть, так, напишу, навчений гірким досвідом. Значить, це буде 1 на 2 в степені n, 2 в степені r мінус альфа r, 2 в степені n мінус r, мінус альфа n мінус r. Якщо бета у нас буде дорівнювати, просто альфа сунути на R. Але є ще три випадки. Це буде 1 на 2 в степені R. 2 в степені R мінус альфа R на альфа N мінус R. Якщо B дорівнює альфа сунути на R мінус 2 в степені N мінус R. Причому мінус замодовано до степені. Так, це буде 2 в степені m альфа r 2 в степені m мінус r мінус альфа мінус r мінус 1. Якщо бета дорівнює альфа сунути на r плюс 1, і знов таки оцей плюс за модулом 2 в степені n, тобто до усього він стосується, і ось така ймовірність, якщо бета дорівнює одночасно все, тобто альфа сунути на r мінус 2 в степені n мінус r плюс 1. Ось і 0. Що ж так скоро? Так, ну це умова, так? Тобто, знов таки, теорема каже нам, що для нециклічного суву у бік молодших розрядів
ситуація буде аналогічною до циклічних соїв. Тобто там буде 4 можливих випадки. І ми просто для кожної альфи ми будемо знати, які саме вектори бета там можуть з'явитись взагалі, і з якими імовірностями вони виникають. Тобто підганяти певні альфи і бети. Певні значення частин альфа, щоб одержати певні бети. Ось так. Ось. А доведення буде таке саме, як і у теоремі. Аналогічне тому, що відбувається у теоремі Берсона. Спочатку треба взяти ось ADP і розписати те рівняння, що там виникає. Значить, рівняння у нас буде мати таку форму. Тобто взяли x плюс альфа, зсунули. І це повинно бути те саме, що ми взяли x, зсунули та додали бета. Ось. Якщо знов-таки все чесно розписати, то в нас x плюс альфа так само, як було перед цим. Мінус r плюс якийсь біт переноситься 1. Буде xr плюс альфа r. Це 1 це біт переносу з цієї частини. Так. Ось. А ось тут, щоб не паритись з тим, що бета ділиться, і там також виникають якісь біти переносу, ми просто зробимо ось так. Що бета це у нас буде x плюс альфа зсунуто на r мінус x зсунуто на r. І фактично це буде що? X плюс альфа зсунуто на r залишається лише ось ця частина. Згодні? Сунути це просто його старша частина. І тут тонкість, можна так казати. Нюанс, взагалі кажучи, так? В тому, що ось тут операції плюс це операція за модулем 2 в степені n мінус r, а тут операція мінус це операція за модулем 2 в степені n. І тому ми не можемо просто взяти і скоротити цей x. Бо це, взагалі кажучи, різні алгебрічні операції. Ось. І треба тому ретельно розглядати, що тут взагалі виникає і яким саме чином. А що тут взагалі може виникнути? А в нас у цьому додаванні може виникнути біт переносу, який скоротиться тут, ось на цьому модулі. Так? Ось. А тут при відніманні це буде суттєво. Бо у вас воно може увійти у від'ємну частину і за модулем так, перетворити щось суттєво більше. Давайте там ми розглядали випадок, коли це 1 дорівнює 0. Було дуже просто. Давайте розглянемо тут випадок, коли це 1 дорівнює 1, а випадок, коли це 1 дорівнює 0, розглянути собі. Так, я тут ще щось вводив. Рівняння в мене співпало. Так, ще раз. Дайте я сформулюю, що мені заважає. Якщо ось ця сума менша за 2 в степені n мінус r, то я можу просто цей модуль прибрати, тому що він не впливає на результат цієї операції. Так? У нас тут будуть вектора із нульовою старшою частиною. Це теж вектор із нульовою старшою частиною, але ось тут, що я ось так обчислю, що я обчислю за модулем, результат буде однаковий. Ось. Але якщо ця сума буде більша за 2 в степені n мінус r, то ось тут відбудеться редукція. Власне, це ось ця редукція. Там з'являється біт переносу, який дорівнює одиничці, і його треба прибрати. Так?
Ось. Тому в нас будуть випадки які? Перше, це один дорівнює нулю, це один дорівнює одиниці. Два випадки, так? І на кожен з цих випадків ця сума менша за цей модуль, і ця сума більша за цей модуль. Тобто всього маємо чотири різні випадки, які нам неприємні. Давайте більш складний випадок, коли це один дорівнює одиниці. Роздивимось, розглянемо. Так, це один, це в нас бід переносу з цієї частини. Тобто імовірність того, що це один дорівнює одиниці. Це імовірність того, що в нас xr плюс альфа r більше або дорівнює 2 в степені r. Ну, це буде альфа r поділити на 2 в степені r. Це так само, як ми теремі персом розписували. Тут взагалі все однаково. Ось. Тепер для цього випадку розглянемо випадок, коли ось ця сума менша за модуль. Xn мінус r плюс альфа n мінус r плюс 1 менше або так, строго менше. 2 в степені n мінус r. Ну, тут я вже не буду виписувати, що це умовні імовірності, тому що воно ось тут фіксується, що це один дорівнює одиниці. Так? Тобто це автоматично буде умовна імовірність. Я просто не пишу, що тут імовірність, тому я її назву. Так? Це буде фактично імовірність того, що x менше 2 в степені n мінус r мінус альфа n мінус r плюс 1. І така ймовірність це буде просто 2 в степені n мінус r мінус альфа n мінус r плюс 1 поділити на 2 в степені n мінус r. Співпадає. Не помилився. Вам зрозуміло, чому ми тут не можемо одержати від'ємних значень? Про всяк випадок спитаю я. Ну ось це вираз. Ну альфа це ну, число, що складається з n мінус r бітів. І потенційно різниця, то чи що одиничку додатково віднімаю, так? Але насправді це число завжди додатнє, або ну, невід'ємне. Тому що якщо альфа складається з n мінус r бітів, то воно лежить в межах від 0 до 2 в степені n мінус r мінус 1. Так? Ну і відповідно це буде мінімум 0. А максимум 2 в степені n мінус r мінус 1. Так? Або інше трактування 2 в степені n мінус r мінус 1 це вектор, що складається з одних одиниць. N мінус r одиниць буде в цьому векторі. Ось. Ну і відповідно, якщо ви віднімаєте, то у вас в кожному біті є від чого віднімати, там не буде жодних бітів. А так, російською це заімствування. Українською позичання, так. Ну тобто borrow, да? Тобто, ті біти, які ви повинні зі старших розрядів переганяти в молодші, щоб там завжди не виникало від'ємних чисел. Тут в кожному біті цієї різниці там будуть одинички, від яких ви можете щось відняти. Тому там. Знов-таки це працює. Так, значить, що ми бачимо? Що в цьому випадку імовірність буде добутком цих імовірностей. Тобто буде альфа r помножити на ось цей вираз, поділити на 2 в степені r. Ну, це, власне, ось це. Цей рядок теорема Берсона. Берсона, Бірюкова. Чому ж дорівнює бета? Ну, просто треба оцей вираз підставити і одержати. Ну, що ми одержали? Це приберу, бо заважає. Бета в цьому випадку це ось цей вираз, але він менше за модуль, тому модуль можна прибрати просто. Так? І це буде xn-r
плюс альфа n мінус r плюс одиниця мінус x степені n мінус r. Ось. Ну і бачимо, що воно скорочується, а альфа n мінус r – це, власне, є альфа зсунуто на r бітів. Ну, тут можна подивитись, його ще трошки видно, цього запису. Да. Відповідно, випадок, коли x n мінус r плюс альфа n мінус r плюс 1 більше або дорівнює 2 в степені n мінус r. Ну, ще раз, в нашому випадку більше або дорівнює може бути ну, лише плюс 1 такий степінь. Так, ну мені це зрозуміло, що зрозуміло це вам. Ну, тобто цей вираз, він все одно буде менше за 2 помножити на 2 в степені n мінус r. Ну, x як n мінус r бітовий вектор, як число буде менше за... Так, давайте так. N мінус r менше до дорівня 2 в степені n мінус r мінус 1. І альфа так само буде менше цього числа. Значить, їх сума буде менша за 2 помножити на 2 в степені n мінус r мінус 2. Додаєте одиничку? Ось. Ну, все одно ви за цю межу не перейдете, так? Тому якщо воно менше, більше за 2 в степені n мінус r, воно все одно буде менше за 2 модуля. І щоб зробити ось це приведення за модулем, потрібно просто один раз відняти модуль. Так. Тобто, у нас x n мінус r плюс альфа n мінус r плюс 1 за модулем 2 в степені n мінус r. Це буде просто, бо це сума мінус 2 в степені n мінус r. Ось ця нерівність гарантує, що це буде додатнє число все ще, так. А ось ця гарантує, що цього буде достатньо, щоб воно не перевищувало модуль після такої операції. Ось, імовірність буде одиниця мінус та імовірність. Тобто імовірність такої події буде альфа n мінус r плюс 1 поділити на 2 в степені n мінус r. Ось. А бету треба просто підставити. Ми ще бачимо, що спочатку йде модуль. Модуль ось так обчислюється. Х n мінус r плюс альфа n мінус r плюс 1 мінус 2 в степені n мінус r мінус х n мінус r. І знову х дивовижним чином скорочується. І це буде четвертий випадок у теорії. Бета, яка обчислюється за таким правилом, має ймовірність, що дорівнює добутку ось цього на ось це. Ня. От. Ну, фактично ми маємо повний аналітичний опис всього, що відбувається на циклічних та нециклічних сувах. Але якщо ви подивитесь, усі твердження в теоремах, що ми давали, там альфа – це завжди фіксований вектор. Ось. І це іноді незручно, бо іноді в нас є, скажімо, там певні різниці лівої та правої частини. Вони можуть бути змінені. Так. Може ще якась халера відбуватися. Тому треба певно узагальнити. Це узагальнення було зроблене у 2003 чи 2004 році у дисертації Мартіна Даума. І я його твердження наразі не веду, а доведете ви його вже самостійно. Ну, ще раз, ну бачите, тут гола техніка. Так? Якщо ви щось самостійно не виведете, ви не зрозумієте цю голу техніку. Тут треба ну, щось самотужки зробити, і воно все стане очевидним. Так от, у
Недавно дисертація була також про колізії гешфонців, він також досліджував МД5 і ША-1, ну і ША-2 вже на той час актуальним було. Ось. І фактично він узагальнив результати Берсона, і тому наразі на Берсона майже не посилається, а посилається на Дабома завжди. Ось. Що трохи несправедливо по відношенню до Берсона. Так, отже, що нам каже Дабо? Ми розглядаємо два вектори n-бітові. Вектор x, ну він так само записується у нас. Xr і вектор інтер. Так. І тоді дам каже, що така різниця ну це бачите, це функція плюс, так? Так, саме так. Ось. Тут сума перед циклічним силом, тут сума після циклічного силу. Так? Вона дорівнює мінус c. Помножити на 2 в степені мінус c плюс cr. Це ми зараз введемо. І так само Даус розглядає окремо різницю. Бо виявляється, що різниці ведуть себе трошки по-іншому, аніж звичайна сума. Тут у нас буде c3 на 2 в степені n мінус r плюс cr, де ось ці c-шки – це біти, які можна обчислити як предикати. Ну, власне, ми зараз виведемо. Ну, фактично, це біт переносу, який виникає при додаванні цих векторів за модулем 2 в степені n. Тобто, якщо ця сума більша за 2 в степені n, то це буде одиничка, тобто той біт переносу, який виходить у плюс перший розряд. За межі вектора. Відповідно, cr це буде xr плюс yr більше розрівня 2 в степені r. Тобто це біт переносу, який виникає при додаванні цих частин векторів, які вилазять у плюс перший біт. Це штрих, це просто x менше за y. Значить, фактично це також біт переносу, але ну, не переносу, а позичання, бо там різниця. Якщо x менше за y, то ця різниця від'ємна і нам потрібно позичати. Позичати в даному випадку це додавати модуль. Ось, бо позичання йде з якоїсь мінус нескінченності. Так? Ось. Ну а це 4r, це також буде xr, яке менше за yr. А це буде окреме позичання ось тут. От, на молодших частинах. От. Значить, чому узагальнення теореми Дама? В тому, що тут немає жодної ймовірності. Це просте дискретне ну, співвідношення для n-бітових векторів. Так. Ось. Ну і, власне, доводиться так само, як ми доводили, ну, розглядали всі випадки, що у Берсона, що у Бірюкова. Тут от, точнісінько так само, але в більш загальному випадку. І з теореми Дама ми маємо декілька наслідків, важливих для нас. Ну, давайте сформулюємо ці наслідки. Я потім щось приберу, не знаю, що. Наслідок перший. Якщо ми зафіксуємо y,
певним значенням альфа. То з теорема Гамма перетворюється на теорему Берсона. Ну, точніше так, з цього рівняння буде випливати теорема Берсона, ну, якщо y зафіксувати, а x починає бути випадковим, так? А з цього рівняння випливає твердження аналогічне теореми Берсона, але за іншим типом різниці. Коли там буде не x плюс альфа, а x мінус альфа. Ось і все. Ось. Ням? О. Тепер другий наслідок. Можна ж обидва вектори зробити випадковими. І подивитись, що вийде. Так. Ось тут мені потрібно... обчислюватись цю ймовірність, але вже за обома змінами. Тобто обидві зміни зробити випадково. Ну, воно, якби, з теорема Берсона, у вас є для кожної фіксованої альфа ймовірності, сумуєте з усіма альфами за формулою повної ймовірності, що сюди вже так. Даун дозволяє це робити швидше. Ось. Ну, власне, виписані всі значення всіх чотирьох ймовірностей, я приведу головну на нас. Це ймовірність певної норми. Значить, тут просто безпосередньо випливає з того, що C1, ну, C і CR приймають ці значення, в нашому випадку 2,0. Ця ймовірність буде дорівнювати 1 плюс 1 на 2 в степені R плюс 1 на 2 в степені R плюс 1 на 2 в степені R. Але що ж це за ймовірність? Це насправді ймовірність того, що ви взяли, додали два числа, а потім їх циклічно сунули. Або ви спочатку циклічно сунули два числа, а потім їх додали. А різниці між цими випадками ніякої. Бо 2,0, то здесь це вираз це 0. Тобто фактично, це ймовірність того, що у вас зберігається пара обертання. Те, що ми на першій лекції розглядали, я вам тоді анонсував, що ми їх навчимось виводити. Ось, навчились. І, власне, всі ті числа, які я вам там наводив, для n 32 і r там 1, 2 і 3, це ось ця формула просто безпосереднього числа. Ось. Ну, а для інших випадків, коли пара обертання не зберігається, тут з'являються якісь додаткові плюс-мінус одинички в різних частинах вектору. Ну, ось ця ймовірність, але тут замість плюсів іноді будуть мінуси. Тут по два мінуси, здається. Угу. По два мінуси в різних місцях. Ось. І якщо ми розглянемо іншу ймовірність для ось цього виразу, для різниці, щоб у нас b буде дорівнювати, як там було, епсилон 1 на 2 в степені r мінус r, плюс епсилон 2. Ну, виявляється, що ці ймовірності тупо співпадають. Якщо чесно їх обчислити, то ось ці ймовірності і ось ці ймовірності виявляються однаковими. Ось. Ну, з цього є загальний наслідок
про те, що модульне додавання і модульне віднімання при випадкових входах ведуть себе абсолютно однаково. І, скажімо, для ATP боксору там така сама ситуація. Ось. Ну і для циклічних судів також маємо, що воно таке саме. Так. Ням. Зафіксували. Буде дещо поробити вдома. Ну і щоб завершити цю лекцію, я лише одне єдине питання, на яке вам потрібно подумати до наступної лекції. Так, записав? Так ось, питання. От ми минулої лекції навчилися рахувати ADP по XOR. Тобто є функція XOR, ми розглядаємо різниці вхідних аргументів відносно модульного додавання, і ми навчилися рахувати ймовірності. Так? Сьогодні ми навчилися рахувати ймовірності відносно циклічного суву. Так? Також є функція циклічний сув, є різниці на входах, які розглядаються за модульним додаванням, і дивимося, як будуть виглядати різниці за модульним додаванням на виході. А ось є в нас функція φ. Яка будується ось таким чином. Так от питання. Чи можу я стверджувати, що ймовірність проходження модульної різниці через таку функцію, в даному випадку це буде трійка векторів, і згідно визначення, знов таки, це буде ймовірність того, що φ циклічного сову, то я можу певним чином подати її як суму по всіх різниць дельта ADP по XOR альфа бета, яка перетворить в дельта на ADP циклічного сову дельта, яка переходить у гамму. Ну, а на сьогодні тоді все. Ну, все. До наступного разу.